навчальний триместр в Острозькій академії завершився атракціоном стипендій від представників української діаспори. Четвертокурсниця Івана Тодавчич – одна з 86 щасливих студентів, яка стала лауреаткою іменного гранту. За свої досягнення в освіті та за волонтерську діяльність дівчину відзначили двічі. Протягом цих всіх років я працювала, не покладаючи рук, працювала заради свого факультету, заради пріоритетності, заради важливості, заради такої мети, щоб доказати і показати, що студенти можуть, що студенти вміють, що студенти творчі і креативні. І плюс до того, я дуже горда тим, що це не тільки моя заслуга, це заслуга і тих студентів, які мені допомагали. Сім'я Іванусівих першої вручила стипендії спотеєм Острозької академії. Пан Олег є президентом фундації «Енциклопедії України» в Канаді, меценаткою якого була покійна Софія Красносельська. Свої кошти вона заповідала на розбудову храмів та для збагачення освіти. Частину заповіла і для студентів Острозької академії. Будучи старшою і думаючи про Україну, думала про студентів. І ось ми тут завершуємо її волю і роздаємо студентам грейцери, щоб допомогти їм в студіях чи в чимсь іншим. Бо Україні потрібно вивчених людей. Наступним грантом стала підтримка найбільш обдарованих студентів Острозької академії від родини Михайлюків. Уповноважили вручення стипендій онуку меценатів Сергію Маєвському, який є випускником нашого університету. Певною мірою підштовхує, якісь бажання надає до навчання, хоча б навіть елементарно підвищує рівень самого навчального закладу, тому що є люди, які довірили свої гроші, які довірили їх студентам, вони вбачають в тому якусь перспективу, вбачають якийсь потенціал до розвитку. Товариство української мови імені Шевченка у Чикаго також долучилося до дійства і вручило свої стипендії двом студенткам, які успішно студіюють українську мову та літературу. Це студентка гуманітарного факультету Христина Федорич та студентка Інституту права Марія Кравець. Стипендія – це дуже хороше таке заохочення, це стимул. Я навіть не думала, що це буде так приємно. По-перше, це дуже неочікувано. Коли ти отримуєш цю стипендію, ти працюєш, і тут тобі просто такий подарунок. Гранти на цьому не закінчуються. Острозька академія постійно організовує конкурси на здобуття іменних стипендій. Потрібно бути лише активними. Катерина Оглюва, Олександр Пахальчук, Острозька академія.